Лі Ольгерсон. Чарівний тирамісу. Напередодні новорічних свят відбуваються дивовижні речі. І я це знаю достеменно після одного випадку, який стався зі мною у переддень Різдва. Мені тоді щойно виповнилось 13 років. Вік чарівних очікувань та незламної надії на добро. Канікули того року настали раніше запланованих дат через нетрадиційну холодну погоду. 25 градусів мінус – це вам не жарти. Як я любила канікули і як не терпіла школи. Нехай пробачать мені мої вчителі з містечка Дін, але це правда. Єдиними предметами, які я сприймала, була література і біологія. Точні науки для мене – дрімучі хащі, де букви плюсуються і віднімаються, а потім з них ще й виходять в кінці цифри. Дивина та й годі. Сьогодні я усміхаюся, пишучи ці рядки, бо минув час, мені 36, і тепер я знаю, все, що існує, потрібно. Просто є речі твої, а є чужі. Тому, обираючи професію, любі друзі, найперше згадайте, що ви любите, а потім вже думайте, яку зарплатню і престиж волієте отримувати. Отож, ті канікули виявилися мені дуже любими і потрібними. Я майструвала різдвяні подарунки з пап'є-маше, плела шапочки, рукавички, фарбувала нігті, пекла коржики і домашній хліб. А ще багато читала тих книжок, які любила я, а не школа. Романтичні історії, пригоди, космічні прогулянки. Ось мій світ. Того року мої батьки поїхали до родичів у інше місто, де вони разом вирушили на зимовий курорт з гарячими джерелами. Різдво вони планували згаяти в компанії, а до Нового року повернутися додому. Я насолоджувалася творчою свободою. Звісно, не сама. З бабусею. Про свою бабусю мушу розповісти окремо. Бабуся Елені була чудовою, сучасною літньою жінкою, яка носила бездоганні зачіски, бездоганний манікюр і низку довгого бурштинового намиста. А ще вона була страшенною театралкою. Раз, а то й два на тиждень бабуся мусила обов'язково відвідати театр, концертну залу, навіть кінотеатр. В нашому містечку таких місць не бракувало. Частенько вона й мене брала із собою, тому я була в курсі усіх театральних новинок. А в одному театрі бабуся мала знайомого актора, який повсякчас запрошував її на свої вистави. Я бабусі казала, що він, певно, у неї по вуха закоханий. А як інакше? Бабуся тільки відмахувалася, а сама, помітьте, втішно всміхалася і починала мугикати «Уне істуар дамур». Дивні ці дорослі. Вечір 25 грудня ми з бабусею вирішили згаяти разом. Всі мої друзі роз'їхалися на свята. А вдень Елені намірилася з подругами піти в театр, настроїтися на свято. До слова, бабусині подруги теж були такими ж модницями, як і вона. Зазвичай такі театральні здибанки гаялися за веселими теревенями і з келихами шампанського. У переддень Різдва я поралася на кухні, готуючи святкову вечерю. Гиндичку, пиріг з гарбузом, картопляний салат, тістечка і наш з бабусею улюблений егнок. Ялинка стояла прикрашена ще з листопада. І я не любила втрачати жодної миті свята. Нехай триває довше. Моєю коронною стравою цього року мало стати тирамісу. Всередині дня я виявила, що в холодильнику немає маскарпоне. Треба було йти до крамниці. Але я вирішила, що вирушу туди в обідню пору, коли бабуся піде в театр, бо ще мала допомогти їй спакувати подарунки для подруг. Елені завжди дарувала подарунки на свята і вважала, що без подарунків свята взагалі немає.
Якось на свій день народження ця надзвичайна жінка усім гостям приготувала подарунки. Комусь зв'язала шарф, комусь придбала перше видання улюбленої книги, рідкісні парфуми, а своєму знайомому акторові, до речі, його звали Рональд, вона презентувала власну збірку віршів у єдиному екземплярі, яку замовила у приватній друкарні. Пам'ятаю, він так бідолаха розчулився, що коли поцілував бабусину руку, вона вся змокріла від його сліз. Мені тоді було 9 років, але я все розуміла і бачила. Як це романтично! Як по-справжньому! Ну, звісно, він до Елені геть не байдужий. Це відчуття мене ніколи не покидало. Мої здогади підтвердилися, коли кілька місяців потому ми прийшли на прем'єру його нової вистави. Він тоді зі сцени прочитав цілий бабусин вірш. Я його дуже добре пам'ятала, він був моїм улюбленим. Перш ніж Елені подарувала свою збірку, я встигла зняти з неї копію у сусідній бібліотеці. Тож усі вірші я знала на пам'ять. Часто читала їх на ніч. Вона й досі у мене, ця копія збірки. Коли мені потрібна відповідь у якійсь складній ситуації, я звертаюся по допомогу саме до неї. Того вечора, сидячи поруч з бабусею в затемненій залі, я бачила, як з її очей ринуть сльози. Коли в антракті я їй про це сказала, загадкова жінка знизала плечима і відповіла, що мені, напевно, здалося. Я її ніколи до кінця так і не збагнула. Отже, склавши подарунки і вирядивши бабусю в театр, звісно, на таксі, вона ж бо вбралася у вечірню сукню і взула нові черевички. Молодість моєї бабусі мене завжди підкорювала. Бабусю, ти просто попелюшка. Сподіваюся, принц там також буде, підморгнула я. Не забудь купити новорічних серветок на стіл, дорогенька, бо попелюшкам не буде чим застеляти вечірні сукні, підморгнула вона у відповідь. Слухаю і корюся, присіла я в реверансі. До вечора, Люба. До вечора, Елені. Гарного перегляду. Дякую. Махаючи з вікна своїй неймовірній бабусі, я тоді зрозуміла, що життя і романтичні мрії з віком не вщухають, а навпаки, яскравішають і обростають надіями на все тільки хороше. Маскарпоне, серветки. Повернулася я до реальності і вирішила, щойно домою посуд, злітаю до крамниці. Крамниця розташовувалася за квартал від нашого будинку. Тож, впоравшись зі справами, я накинула шубу, вдягла чобітки і вибігла на двір. Там я остовпіла. На дворі мала така завірюха, якої я зроду віку не бачила. А я ж годину тому визирала з вікна, ані чи чирк. Тепер сніг вихорив і кружляв, сипав у очі. Довкола зробилося темно, мов уночі, хоча була тільки 4-та по обіді. «До крамниці зібралася?» – почула я над вухом і аж здригнулася. «Так», – відказала я, злякано озираючись. Біля мене, наче де не взявся сивобородий дідок у великій, волохатій, чомусь блакитній шубі. Старенький спирався на чорну блискучу ковіньку зі срібною головкою. В іншій руці він тримав повід від санчат, на яких стояла величезна скриня, така ж блакитна, як і шуба. «Ідемо разом, я теж до крамниці, разом веселіше. Егеш?» «Егеш!» – знітилася я. Дивно, що попри завірюху ми розмовляли неголосно і спокійно, немов хуртовина перед нами розвіювалася – і ми простували у якомусь захисному колі, наче у прозорій ялинковій прикрасі. «Що купуватимеш?» – поцікавився дідусь. «Маскарпони й серветки», – неохоче відповіла я. «Тирамісу готуватимеш?» – усміхнувся старий. «Так, що ж іще?» – мугикнула я. «А ви щось забули купити?» – озирнулася я на його скриню. «А мені просто цікаво, що тут продається», – відповів дивак. «Нещодавно приїхали?» – здогадалася я. «Так, щороку приїжджаю». «А я вас тут ніколи не бачила».
Бачила, просто не помічала. А ось, здається, і крамниця. Хіба ні? Перш ніж я здобулася на слова, дідусь зупинився біля ганку і попростував до входу. Я за ним. Ніки, не відставай, завірюха дужче є, гукнув мені дідусь. А звідки ви мене знаєте? Отетеріла я. Елені мені сказала. Ви знайомі з бабусею? Нещодавно познайомилися. Я її зустрів, як вона виходила з таксі біля театру. Так, вона це любить. Варто в житті робити саме те, що любиш. Тоді все в тебе зрештою складеться добре, зауважив дивний дідок. А я люблю робити багато чого, окрім школи, зізналася я. Школа скоро минає, а те, що любиш, завжди з тобою. До того ж у тебе попереду школа життя. Там цікавіше. От тільки потрібно вміти слухати своє серце. Здається, це і є найважче. Це насправді легко. Просто люди шукають відповіді у складному. А ви що любите? Раптом спитала я. Те, що приносить мені радість і втіху. І що ж це таке? Люблю дарувати подарунки, робити свято можливим, вселяти надію, чаклувати. Чаклувати? Охнула я. Та перш ніж я встигла ще щось запитати, ми увійшли до крамниці, і я заклякла на порозі. У знайомій мені крамниці все виявилося незнайомим. За прилавку нам усміхався новий продавець. Усе довкола сяяло святом. Вогники, ялинки, новорічні прикраси, запалені свічки тощо. Окрім звичайної бакалії, з'явився відділ подарунків, і крамниця наче збільшилася. «От такої!» – вирвалося в мене. «Чого бажаємо, те й обираємо!» Звернувся до нас незнайомий продавець, невеличкого зросту чоловічок в уніформі ельфа. Він якось дивно вклонився дідусеві, немов вони вже були давно знайомі. Дідусь у відповідь просто підняв брови. «Що за дивина?» «А де це Кіті?» – поцікавилася я. «Вихідні для всіх, і дорослих, і малих», – була його відповідь. «У відпустці?» – уточнила я, адже з нашої вулиці майже всі на свята кудись подалися. «Вершки, вершки, мов білий сніг, для всіх», – проспівав продавець ельф, пораючись біля прилавка. «Ой, маскарпоне», – згадала я, – «мені дві великі пачки». «А вже ж, тримайте», – усміхнувся він, простягаючи мій вершковий сир. «Я зазирну до відділу подарунків, добре?» «А вже ж, дарам душі немає меж», – знову замугикав продавець. «Ото дивак», – подумала я, йдучи до полиць з новорічними серветками. Увійшовши до відділу подарунків, я заходилася роздивлятися новорічні серветки, які мала купити. Ох, і багато ж їх там виявилося. А які гарненькі! Вибравши три пачки, я поклала їх до кошика і поквапилася далі, бо там можна було ще довго стояти. Проминувши полички, я вийшла звідти з новим лаком для нігтів, нитками для в'язання, ваночкою солоної карамелі, пляшечкою з шампуню Christmas Mood. Я просто не могла пройти повз нього. Вранці на Різдво по мою голову. Зошитом для віршів для Елені та музичною листівкою з моєю улюбленою Santa Can You Hear Me. Слухатиму перед сном всі свята. Вже біля прилавка я помітила на одній поличці книжку з різдвяними історіями. «Візьму», – вирішила я. «Добре, що взяла із собою новорічні кишенькові. Батьки завжди давали мені гроші на свята, знаючи, як я люблю робити подарунки». Продавець ельф десь подівся, тому я вирішила переглянути нову книжку. Коли я її розгорнула, то мало не випустила з рук. Там замість тексту і картинок вирував справжній фільм, наче ти не читаєш, а дивишся книжкову історію. Але це ще не всі дива. Там я побачила свою Елені, як вона сидить у театрі і дивиться виставу.
Поруч її подруги та той бідолашний закоханий у неї актор, який сидів ліворуч від бабусі. Однак дивився він не на сцену, а на неї, а в руці стискав крихітну оксамитову коробочку. «Ну, Елені, тримайся!» – вирвалося у мене. Дивина, але бабуся немов почула, що я сказала, і рвучко обернулася назад. Але там, нікого не побачивши, знову завернула погляд на сцену. «Що з тобою?» – запитав її Ромео. «Нічого», – прошепотіла вона, наче почула голос Нікі. «Вона ж готує вдома тирамісу», – усміхнувся актор, ніжно взявши бабусю за руку. «Ну, ще не готую, тільки на в крамницю зайшла», – прокоментувала я. «Чуда сія, але тепер Рональд заходився роззиратися, буцімто і він мене вчув». «Тобі теж щось здалося?» – усміхнулася бабуся. «Уяви так», – прошепотів він. «Шановні, тихіше, ви ж на виставі», – шикнула сусідка з заднього ряду. Я захихотіла, дивлячись на цю сцену. Аж тут геть усі глядачі почали роззиратися довкола. Я замовкла і автоматично згорнула книжку. Глипнувши на прилавок, я раптом помітила на банці з цукерками приліплену цидулку. «Залиште гроші за покупки під банкою. Я майнув за новорічним какао. Буду за 30 хвилин». Я здивовано закліпала, а потім витягнула гроші і підсунула під баночку. Добре, що я завжди все одразу підраховую, а то довелося б вертатися і виписувати ціни. Глянувши ще раз на цидулку, я завважила пис, якого раніше, наче, там не було. «Візьми собі з банки цукерку». «Круто, дякую», – сказала я і занурила руку в прозору банку. Видобувши звідти кольоровий льодяник, я миттю поклала його до рота і заходилася складати покупки в турбинку, яку завжди брала з собою до крамниці. Попростувавши до виходу, я роззирнулася. «Де це дідусь у блакитній шубі? Певно, вже пішов, поки я барилася серед подарункових полиць». Ступивши за двері, я вкотре остовпіла. Тепер на дворі падав лопатий м'який сніг. Було ще видко, а в повітрі ширилися пахощі домашньої випічки і солодкої карамелі. Сніг замітав у очі, на віях збиралися сніжинки. Глянувши вгору, я раптом вгледіла мого знайомого дідка, що мчав на санчатах з блакитною скринею, правлячи північним оленем з ельфійською шапочкою на рогах. Я ж рота роззявила, і туди почав залітати сніг. Відтак струснула головою, і видиво зникло. «Це, напевно, от цукерки», – подумала я і подалася додому. На душі в мене зробилось так гарно, так спокійно, затишно і приємно. Словами не переказати цей стан. Я не йшла, летіла. Діставшись до свого будинку, я відчинила хвіртку і почовгала до дверей. На неторкнутому снігу раптом завважила сліди. Здається, котячі. Вони вели до нашого порогу. Я не помилилась. На порозі сиділо кошеня чи кіт. Одразу я й не збагнула. Одне слово – сіре, кодлате диво глипало на мене своїми величезними очима. Я кілька секунд теж глипала на нього. Проте, оговтавшись, дістала ключі і заходилася очиняти двері, все ще зирячи на мого гостя чи гостю. Котисько приспокійно чекало, поки я відчиню двері. Немов це була його хата, і він прийшов з прогулянки і чекає, доки його впустять. Я нахилилася і боязко потягнулася погладити кудлатика. Він підійшов ближче, вигнув спину, потерся об мої черевики, далі став на задні лапки, а передні поклав мені на коліна. Прямо рідний кіт. Я одразу завважила, що це таки не кошеня, а молодий кіт просто вельми мініатюрний. «Треба дати молока», – вголос промовила я. «Заходьте до хати, коте». Однак кіт сів і став дивитися на мене. «Якщо не хочете заходити в дім, я винесу молоко на поріг», – сказала я. Кіт нявкнув. «Що?» – не зрозуміла я. Кіт підвівся і підстрибнув у бік. Відтак подався до лавки, запорошеної снігом. Там він знову сів і знову коротко нявкнув. Я зрозуміла це як прохання підійти.
тож підійшла і стала перед котом. «Я слухаю», – звернулася я до нього. «Няв», – відповів муркотун. Аж тут я вгледіла під лавкою чиїсь дві крихітні лапки. Я зазирнула. Під засніженою деревиною сиділо крихітне цуценя і трусилося, мов осиковий листочок. «Ой, бідулашка, що ж ти тут сидиш? Така холоднеча!» Я миттю взяла цуцика на руки і пригорнула до себе. Він тоненько заскавчав. «Не бійся, зараз усі нагріємося», – відказала я і подалася в хату. «Коте, заходьте й ви!» Чогось тикати цьому котові в мене язик не повертався. Увійшовши до будинку, я зачинила за собою двері і хутко пішла на кухню. Там я дістала з холодильника пляшку молока, витягла з шафки каструльку, поставила на плиту і заходилася гріти їжу моїм гостям. Цуценя все ще сиділо у мене на руках, а кіт одразу ж застрибнув на підвіконня, де лежала плетена хустка і зручно там мостився. Підігрівши молока, я поставила одну мисочку перед цуценятком, якого одразу опустила на підлогу, а другу поклала на підвіконня перед котом. «Отакої, що я скажу Елені?» – спитала я сама себе. «Бабусю, я тобі думала приготувати один сюрприз, а тут аж два. Правда чудово?» – спробувала я перепортирувати. Тим часом мої гості трохи попоїли і задоволено потягнулися, немов зговорившись. «І що мені з вами робити?» – запитала я в них. Цуценя підбігло до мене і, замотлявши хвостиком, почало стрибати мені на ноги. Кіт розтягнувся на хустці і заходився втішено качатися на підвіконні. «Ідилія! А ви точно не чиїсь? Може, ваші хазяї вас скрізь шукають?» Поцікавилася я, узявши цуцика на руки. Який же він виявився гарненький, м'якенький. Кіт, наче зрозумівши, що я кажу, занявчав. «Няв, няв». Мені здалося, що це прозвучало як «ні-ні». «Тоді як мені вас називати?» «Фур-фур», – почула я від кота. «Фур-фур? Гарне ім'я. А цуценя?» Кіт сів і повернув голову до вікна. Там падав сніг. «Хочете сказати, що його звуть Сніг?» – пирхнула я. «Няв!» – відказав Фур-фур. Я глянула на цуценя. «Ей, дійсно, воно ж було білим, як сніг. От тільки дві передні лапки виявилися чорненькими, наче воно надягло шкарпетки». «Ну, добре, Фур-фури і Снігу, нам ще тирамісу робити, поки Елені прийде», – пояснила я і, діставши з комірчини кошик, застелила його рушником і поклала туди сніжка. Фур залишився на підвіконні й втішено замуркотів. А я тим часом розклала покупки і думала вже кулінарити, як згадала про чарівну книжку. Я сілася за стола, поклала книжку перед собою і приготувалася її розгорнути. Фур стрибнув до мене. «Може, мені просто здалося, без паніки», – почала я. Одним швидким рухом я розгорнула книгу. Ова, нічого мені не здалося. Фільм тривав далі. Елені сиділа з Рональдом за столиком. У, як я зрозуміла, його гримерці. І вони їли морозиво, пили каву і розмовляли. «Елені, я давно вже хотів був тобі сказати», – звернувся він до бабусі. «Ти мені дуже дорога. Я хочу попросити тебе». «Рональде, я ж зовсім забула, що хотіла тобі розповісти про новий фільм, який давно мрію побачити», – перебила його бабуся. «Елені, я все одно це скажу, скільки б ти мені не перешкоджала», – незворушно мовив Рональд. «Я тебе люблю і прошу тебе зробити мені честь стати моєю дружиною». Актор витягнув з кишені оксамитову коробочку і поставив її перед Елені. Я ще не бачила, щоб у бабусі так одібрало мову. Вона розтулила рота і дивилася то на Рональда, то на коробочку. Тим часом актор відкрив її, дістав звідти осяйну каблучку і надягнув її на бабусин палець. Вона й далі не могла промовити ні слова. «Решту свого життя я хочу згаяти з тобою», –
Ти моє світло, моє серце і мій найкращий друг. Будьмо разом. Мені з тобою добре, і я знаю, що і тобі зі мною теж». Бабуся нарешті оговталась. «Рональде, ну що ти надумав? Ми ж уже...» «Нічого подібного. Ми з тобою молодші за багатьох молодих, ти ж знаєш». «Я не знаю. Ти мене спантеличив». «Ти ж завжди знала, що я тебе люблю». «Хіба?» – бабуся знову прибрала загадкового вигляду. «Я маю подумати. Ти не проти?» «Звісно, ні». Елені глянула на каблучку. «Яка ж вона чарівна, стильна, така, якій їй завжди подобалися». Я аж заціпеніла, споглядаючи за ними. А аж тут Фур, теж зазираючи в книжку, якимось чином послизнувся на кухонному столі і... «Це ж треба!» – полетів прямісінько у книжку. Я так перелякалася, що руки мої сіпнулися, книжка, згорнувшись, злинула в повітря, впала на підлогу, а звідти шугнула під кухонну шафку. «Ой, леле!» Цуценя з несподіванки підстрибнула і заходилася дзявкотіти, мов справжній господар дому. Я кинулася до шафи, лягла на підлогу і заходилася мацати руками під шафою. Який жах! Книжки там не було. Я кинулася за ліхтариком. Посвітивши туди, я переконалася. Книга зникла. Збагнувши це, я, не підводячись з підлоги, заходилася плакати буйними сльозами. Це перше, що я могла зробити. Аж тут я відчула, як сніг тулиться до мене, намагаючись дістатись до обличчя. Я взяла його на руки. Цуценя заходилося облизувати мені щоки, розраджувало, як уміло. Я вдячно стиснула його в обіймах і обцілувала. Життя без тваринок – не життя. Так я вирішила тієї миті і подумала, що завжди матиму домашніх тваринок. Після такої чудової терапії я підвелася з підлоги і заходилася ходити кухнею, гарячково міркуючи, що мені робити. Цуценя сиділо у мене на руках. Від ходіння воно заколихалося і заснуло. Яке гарненьке! Зиркнувши на годинника, я зрозуміла, що тарамісу зробити вже не встигну. Скоро повернеться Елені. Проте не це мене бентежило. Я нервувала через Фура. Куди він подівся разом з тією книжкою? «Піду на двір. Раптом він там», – подумала я і подалася в коридор. Цуценя я вирішила узяти з собою, щоб і воно часом не зникло. Діставши з полички крихітний кошик, куди я збирала влітку ягоди, застелила його вовняним шарфом і поклала туди сонний клубочок. Далі я відчинила двері. На дворі падав тихий сніг. Усе довкола вкрилося білою пухнастою ковдрою. Я вийшла на ганок, роззирнулася. Довкола ні душі. Узявши корзинку, я подалася довкола будинку. Ні котячих слідів, ні книжкових, а нічогісінько. «Ну все, досить, нічого не буде, треба вертатися в хату», – вирішила я. Виходячи за рогу будинку до ганку, я заклякла. На порозі стояв новий продавець з місцевої крамниці. Він стовбичив на східцях і чекав, просто стояв собі і не рухався, хоч двері я не зачиняла. Я теж стала і задивилася на нього. Чого раптом він у нас причалапав? Аж тут він рвучко роззирнувся, аж я перелякалася. «Ой, вітаю, а я чекаю, може хтось вийде. Двері відчинені, дивина». У мене зненацька виникла думка, що він прийшов по гроші. Може, не побачив? «Гроші за покупки я залишила, де ви сказали», – почала була я. «Так, так, я знаю. Все гаразд, не хвилюйтеся. Я прийшов пригостити вас тирамісу, який нам щойно надіслали з Лапландії». «Невже Санта зробив?» Вирвалося у мене. «Ми обміняємося рецептами. Ви вже зробили свій?» Незворушно поцікавився він. «Ой, та я свій не зготувала. Ще. Кіт загубився, я ні про що інше не можу придумати», пояснила я, відчувши, як з очей крапають сльози. «Не варто перейматися. Це ж кіт. Знайдеться, я впевнений», заспокоїв мене дивак і простягнув коробку з тістечком. «Ой, ну що ви!» – запротестувала я.
«Беріть, беріть, ваша бабуся оцінить», – лагідно мовив він. «Скільки я вам винна?» – запитала я. «Зробите своє, занесете», – глянув він мені просто в очі. «Добре, я постараюся», – пообіцяла я. «Ну, бувайте», – кинув продавець ельф і повернувся йти. «Якщо побачите кота, повідомте мені, добре?» – з надією заблагала я. «Не турбуйтеся, скоро знайдеться», – не обертаючись гукнув він і, наспівуючи «Джингл Беллс», попростував геть. «Якби що», – зітхнула я і зайшла в хату. На кухні я виклала Сніжка на подушечку на підвіконні. Сама сіла поруч і задивилася у вікно. Сніг і далі падав, так тихо і ніжно, що я поринула у якесь заціпеніння і не щулася, як заснула. Не знаю, чи наснилося мені те, що відбулося далі, чи це відбулося насправді. Але я опинилася посеред засніженого шляху. Сніг падав і падав. Я глянула на себе. Вбрана я виявилася не в свою стару шубу, а у якусь нову, червону, наче у помічниці Санти. Червоні з білим коміром та білими хутряними оторочками. Зненацька мене за руку хтось лизнув. Я глянула вниз. На мене дивилися привітні собачі очі. Білий пухнастий пес. «Снігу, це ти? Ти виріс?» – отетеріла я. Пес привітно заметляв хвостом. «От такої! Ну й дивина!» – засміялася я. «Пораніки! Подарунки чекають хазяїв!» – почула я чийсь голос, що лунав позаду. Я здивовано озирнулася. До мене на санчатах, запряжених 4 північними оленями, їхав «Санто?» – вигукнула я. «А хто ж іще, дівчинко? Застрибуй і гайда!» – підбадьорив мене він, зупинившись просто переді мною. «Ой, це ви?» – вигукнула я. Адже переді мною стояв отой дідок, з яким ми разом простували до крамниці. «Ніки, якась ти сьогодні розпорошена. Не гаймо часу», – була відповідь. Я залізла у санчата. Сніг за мною. Санчата швидко зрушили з місця і тут таки злинули в повітря. Неймовірні відчуття. Наступної миті ми вже стояли у якомусь будинку перед прикрашеною ялинкою. Був вечір. Під ялинкою лежали блюдечка з печивом і стояли склянки з молоком. «Бери, це нам!» – підбадьорив мене Санта, кивнувши на пригощання. Я взяла печиво, склянку молока і заходилася їсти і пити. Сніг стояв поруч, йому я теж дала його порцію. Санта тим часом порався під ялинкою з подарунками. «Що подаруємо цій родині?» – поцікавилася я. «Цій родині треба тепла, затишку, а одному з них – розуміння того, що подарунки – це зорові прояви любові». «А як їм допоможе настільна гра, кулінарна книга і блокнот для малювання?» – здивовано втупилася я в подарунки, які Санта викладав під ялинку. «Настільна гра допоможе частіше збиратися разом, цінувати домашнє товариство. До того ж, вона пов'язана з висловленням емоцій і почуттів, тож вони мають шанс навчитися висловлювати емоції, почуття й думки. А це ключ до виконання решти людських бажань». «Серйозно?» – здивовано підвела я брови. «Ніки, то що з тобою сьогодні?» – похитав головою старий. «А кулінарна книга?» – спитала я. «Коли в хаті кулінарять, довкола ширяться чудові пахощі, які сповнюють оселю затишком і теплом. Сюди хочеться повертатися». «А блокнот?» «Один з них гарно малює і взагалі вміє багато чого робити руками, але в той же час вважає, що подарунки – річ не потрібна. Їх можна робити й кожного дня, а не лише на свята». «Дайно здогадайся, а сам, напевно, їх ніколи не робить». «Саме так». «Тож як йому допоможуть ці порожні сторінки збагнути таку складну річ?» «А вони вже не такі порожні», – підморгнув Санта. Я хутко підійшла до ялинки і зазирнула у блокнот, що його гуртав мій Санта.
На кожному аркушику були написані різні почуття – любов, ніжність, вдячність, затишок, сім'я, мрія тощо. А нижче фраза «намалюй». «Цей світ, Нікі, не тільки духовний, а й матеріальний. Тому проявити свої почуття у вигляді подарунків, тим більше тих, які ти можеш зробити власними руками, зовсім не гріх. Це правильно. Сьогодні люди втратили вміння читати думки і здогадуватися про мрії та бажання своїх навіть найближчих і найрідніших. А подарунки – це зорові прояви любові», – закінчила я фразу. «Саме так», – усміхнувся він. «Любий, ти дістав з підвалу стару гірлянду?» – почулося з сусідньої кімнати. «Ой!» – зойкнула я. «Тихше! Час вшиватися!» – прошепотів Санта і, підійшовши до мене, загорнув у свою величезну шубу. Знову ми опинилися на дворі. Передвечірній час. Вулиці блимали різдвяними вогниками, довкола чулися різдвяні колядки і веселий дитячий сміх. «Куди далі?» – запитала я. «Дарувати радість», – відповів мені Санта, пригорнувши до себе. Сніг радісно загавкав. Аж тут я рвучко прокинулась на своєму підвіконні, бо хтось подзвонив у двері. Я підвелася і глянула на кошик. Мій сніг, ще цуцик, теж прокинувся і зацявкотів, кинувшись зустрічати гостей. На порозі стояла Елені. «Вибач, що дзвоню в двері, руки зайняті, не можу дістати ключа», – усміхнулася вона, але, глянувши на мене, додала. «Попелюшко, ти тепер помічниця Санти?» Я глипнула на себе. Шуба з білими оторочками все ще була на мені. «Що за містерія?» «Няу!» Я підвела очі і вирячилася на Елені. Тільки тепер я помітила, що вона тримає на руках. «Фуре, ти знайшовся! Яке щастя!» – вигукнула я, кинувшись до кота. «А я щойно репетирувала, як тобі пояснити, що тепер у нас буде кіт», – здивовано промовила бабуся. «Та бачу, ви знайомі». «Дивно, я його зустріла аж у місті, біля театру. Нічогенько ти заблукав». Аж тут на поріг вибіг сніг і захотився дзявкотіти і стрибати бабусі на руки. «Бабусю, я теж тобі хотіла дещо сказати», – почала я. «Що у нас тепер буде і песик?» «Ну так». «Сподіваюсь, він не вимахає велетенською собацюрою». Я зиркнула на Сніжка, а потім на Фура. «Це з'ясується згодом», – усміхнулася я. «Годі, балачок, бери в мене пакунки. Дівчата надорвали подарунків». «А Рональд?» – усміхнулася я, беручи пакунки. «Він мені подарував себе», – сказала Елені, подивившись мені просто у вічі. «Ну, нарешті!» – зраділа я. «Я сказала, що подумаю». «Що тут думати? Ти ж його любиш, Елені. Людина, яка любить віддано, і саме для тебе рідко зустрічається». «Ти не лише помічниця Санти, а й філософ», – підняла брови Елені. «За цей вечір у мене наче 100 років минуло». «Так довго робила тирамісу?» «Тирамісу? Йой, я його не робила». «Не робила? Купила». «Тобто ми їстимемо магазинне?» «Ні, його сам Санта робив. Привезли просто з Лапландії». «От чого ти нарядилася в цю шубу?» «Та я поняття не маю, де вона взялася. Хіба що зі сну?» «Пепелюшко, ти хоч серветки купила?» Бабуся прискіпливо глянула на мене. «А як же ж? Вон вони на столі під тарілками». «До речі, книжки не варто губити на порозі. За такої погоди папір може розмокнути», – раптом сказала бабуся, простягнувши мені загублену чарівну книжку. «Ти і її знайшла?» – зраділа я. «Здається, нам є про що поговорити, юна леді», – бабуся прибрала буцімто суворого вигляду. «Я купила її у нашій крамниці. Вона чарівна. Ось, поглянь». Я розгорнула книгу. Чесно кажучи, я боялася, що там будуть хіба що чарівні малюнки і різдвяні оповідки. Аж ні. Книга й далі показувала свій фільм.
Бабуся охнула. Вона поклала книгу на стіл, сама опустилась на стільця і зазирнула всередину. Я стала поруч. Кіт сидів на столі і обережно зирив у книгу. Цуценя я тримала на руках. Ми побачили Рональда. Він сидів у своїй гримерці і з кимось розмовляв. Його співрозмовник сидів до нас спиною, тож ми ніяк не могли побачити обличчя незнайомця. «Боюся, вона не зважиться. Занадто любить свободу», – казав Рональд. «А хіба ти збираєшся обмежувати її свободу?» – запитав незнайомець. «Аж ніяк. Вона б тоді перестала бути собою. А я люблю її такою, якою вона є. Тоді просто чекай і сподівайся на краще». «Дякую за пораду». «А що ти хотів? Жінки вони такі. Ніколи не знаєш, що їх мотивує, обурює чи відначує». «Я прийму її вибір, хай який він буде. Я ж не хочу, аби вона лишень була зі мною, але почувалася нещасною». «Бій, бамус», – сказав незнайомець і простягнув до Рональда склянку з якимось напоєм. Ми побачили, що комір його одягу вельми нагадує пальто Санти. «Ти думаєш те, що і я?» – запитала я бабусю. «Це може бути хто завгодно, адже вони в театрі. Скажімо, його колега-актор, який просто грає Санту у дитячій виставі», – відмахнулася вона. «Елені, ти антиромантична». «Зовсім навпаки. Моє життя – суцільна романтика. Я роблю, що хочу. Одне слово – насолоджуюся». «А як же кохання?» «Його надто ідеалізують твої улюблені різдвяні фільми. Насправді, я втомилася усім догоджати, окрім себе. Я волію жити без зобов'язань. Так легше, і до того ж це правильно. Шкода, що я це зрозуміла лише в солідному віці». «Тобто ти хочеш сказати, що відмовиш Рональдові?» – обурилася я. «Певно, що так. Дорогенька, наші життя вже склалися. Не думаю, що з цього вийде щось путнє». «Я відмовляюся вірити власним вухам». «Ніки, у кожного життя складається по-різному, і це не завжди казкова історія попелюшки та принца. Одного дня я це усвідомила. І знаєш, мені стало легше жити». «А як же щасливий кінець? Як же любов, що долає будь-які перешкоди?» «Я бажаю тобі, щоб у тебе все склалося казково, моя люба. А за мене не турбуйся, я і так щаслива. Просто коли мені хотілося кохання і турботи, їх не було. А тепер я сама собі господиня. Вище носа, дівчинко, хіба нам з тобою погано? Нам прочудово разом, але ж я гадала...» Аж тут, поки ми з бабусею розмовляли, у книжці трапилась якась оказія, бо фур несамовито занявчав. Ми глипнули у книгу. В гримерці Рональда стояла хмара диму. Він та його співрозмовник попадали на підлогу і намагалися пробратися до виходу. Очевидно, десь в театрі сталася пожежа. Побачивши таку картину, бабуся зойкнула і скочила з місця. Вона схопила телефон і хутко набрала номер. «Пожежну машину негайно до муніципального драмтеатру, 7 авеню», – нервово проказала бабуся і, скинувши дзвінок, набрала інший номер. «Таксі на Клинову вулицю, 13. Ніки, я їду в театр». «Бабуся, я з тобою», – кинула я. «Цуценя візьму з собою, а фур нехай буде вдома». Фур, немов зрозумівши, що до чого, видався на підвіконня і діловито вмостився біля вікна. Ми з Елені, як ошпарені, кинулися в коридор і вискочили на двір. Замить під'їхало таксі. Ми швидко сіли, бабуся назвала адресу і ми рушили. «Будь ласка, шановний, їдьмо швидше, справа невідкладна», – пояснила бабуся водієві, одразу простягнувши гроші. «В театр зібралися. Я чув, там щось сталося, тож, певно, виставу відмінять». «Святий Боже», – схлипнула Елені, – «швидше, благаю». Водій додав газу, і ми помчали у засніжене місто. Я глянула на свою бабусю. З її очей ринули сльози. «Знаєш, Нікі, якщо Господь буде милосердним, я більше не буду такою цинічною. Насправді, я його дуже люблю.
Рональда? Так. Це єдиний чоловік, який любить мене для мене, а не для себе. Яка ж я дурна. Бабусю, тримайся, все буде добре. Ми на місці, оголосив водій. Ми з Елені вискочили з автівки і кинулись до театральної будівлі. Промайнувши вестибюль, гайнули до службового входу, звідки побігли до гримерок. Серед цих театральних лабіринтів ми ледь розрізняли дорогу. Нарешті, діставши якихось дверей, бабуся рвучко їх відчинила, і ми шогнули всередину. Спершу нас огорнула хмара диму, а далі засліпило яскраве світло. Проте бабусю це не спинило. Вона побігла далі і... ова! Опинилася прямісінько на сцені, де саме йшла вистава, а в глядачевій залі сиділа купа народу. Цю німу сцену важко описати, але я все ж спробую. На аванс-сцені стояв Рональд. Біля нього, очевидно, незнайомець Санта. Елені одібрало мову. Вона глипала на Рональда, а він на неї. Першим оговтався Санта. «Ти диви, мені вважається моя місіс Клаус!» Санта підійшов до бабусі і легенько підштовхнув її до прозорої фіранки, що звисала зі стелі. Вправним рухом він заховав налякану жінку за нею і повернувся до свого партнера, наче нічого й не сталося. «Виходить, здалося», – пояснив він. З-за куліс я побачила, що за фіранкою можна було легко дістатися за лаштунки, що Елені й зробила. Коли ми опинилися разом, мовчки попростували до службового виходу. Та не встигли ми туди дістатися, як почули голос директора театру. «Ніякої пожежі нема, тихіше, прошу, іде вистава, у залі повно глядачів». «Хто ж тоді викликав пожежників?» – почувся басовитий голос. Ми з бабусею перезирнулися. «То хіба мало у нас бушкетників? Різдвяна пора всім куртить пожартувати». «Сер, прошу вас, вирішимо цю справу без галасу. Мені антиреклама ні до чого, ще й на святвечір». «Мені й поготів, шановний пане, але ж робота є робота. Ми ж не можемо ганяти містом через якихось жартунів». «Тоді відслідкуйте номер і покарайте невігласів». Бабуся заціпеніла і кинула на мене розпачливий погляд. «І якби що, у нас після цього дзвінка телефонна станція дала збій, і всі номери пропали. Бешкетникові пощастило». Елені полегшено зітхнула. «Годі вам, сер, забудьмо цю прикрість і нумо святкувати Різдво у родинному колі. А як втішний приз, я подарую вам колекцію квитків на наші вистави. По два на кожну. Згода?» «Згода. Моя дружина обожнює ваш театр». Басовитий голос пом'якшав. «От і гаразд», – полегшено зареготав директор. «Веселого Різдва!» «Навзаєм, пане!» Почулися кроки директора, який повертався у фоє. Нам конче треба було десь сховатися. Ми причаїлися під мармуровими сходами і затамували подих. Аж тут сніг, який весь час безпробудно дрімав у моїй хутряній сумочці, в яку я його поклала, заходився голосно позіхати. «Зараз нам буде гаплик!» – прошепотіла бабуся. І справді директор, проходячи повз сходи, озирнувся. Нас було викрито. «Ага, Елені, дорогенька, а я думав, ви вже поїхали додому. Тепер бачу, що чекаєте свого Ромео. А це хто? Чи бува не ваша чарівна онучка?» Дивовижна людина. Такий діапазон емоцій. Секунду тому він розмовляв з пожежниками, а тепер сипав на нас компліментами. «Ні, ні, ми вже йдемо. Забігли на хвильку. У Рональда вистава. До речі, він не мій Ромео, щоб ви знали». Жінка нарешті здобулася на слова. «Ніки, ходімо». «Вистава вже, певно, добігла кінця. Не поспішайте. А ось і Ромео». Не встигли ми й оком змигнути, як за лаштунків вискочив спантеличений Рональд. Хотів би кудись бігти, аж тут зауважив нас. «Елені? Нікі? О, пан директор, добрий день!» – затнувся Рональд. «Бачу, Нікі, ми тут зайві!» – усміхнувшись, промовив директор. «Ходімо на хвильку до мого кабінету. Я ще не доїв оту величезну коробку бельгійського шоколаду, що мені подарували на честь нещодавньої прем'єри. А для песика знайдеться молоко».
Я щойно поставив склянку під ялинку для Санти. «Ви вірите в Санту?» – здивувалася я. «Санті наша віра ні до чого. Він і без неї існує», – підморгнув мені дивак. Взявши мене за руку, він повів за собою до свого чарівного кабінету, як він завжди називав робочу кімнату. Я озирнулася. Елені і Рональд ніяково стояли одне проти одного. Далі я нічого не побачила, бо двері за мною зачинилися. «Влаштовуйтеся зручніше. Ось шоколад, молоко. Зараз я вам покажу новий репертуар на прийдешній рік, щойно з друку». Аж тут директорові зателефонували. І він з вигуком «Це гадь зовсім не ті декорації» вибіг з кабінету. Ох, як мені кортіло дізнатися, що ж відбувається між Елені та Рональдом. Певна річ, бабуся мені ніколи не розкаже усіх подробиць. Раптом я згадала, що прихопила із собою чарівну книжку, щоб часом Фурт знову туди не втрапив. Я швидко сіла за директорів стіл і розгорнула книгу. Переді мною виринула яскрава картинка. Я побачила Елені та Рональда. Вони сиділи на оксамитовій лавочці під мармуровими сходами. Ті хвилини, коли ми їхали з Нікі сюди, здалися вічністю. Я збагнула, що насправді просто намагаюся здобути собі те, що в мене й так є. «Свободу?» – запитав Рональд. «Саме так. Коли я пообіцяла собі, що ніхто і ніколи не змусить мене страждати, нервувати і робити те, що я зовсім не хочу робити...» «Що ж змінилося?» «Нічого й усе водночас. Я зрозуміла, що не відпускати свободу – це все одно, що кричати заради тиші». «То ти згодна?» – усміхнувся Рональд. «Так, згодна». «Ох, бабусечко, молодець!» – вириснула я. Елені і Рональд ручко зиркнули вбік. «Ой, треба ж тихіше!» – схаменулася я. «За нами що, Ніки споглядає?» – зареготав Рональд. «Що за дурниці? Вона чемна дівчинка, і я її такого не вчила», – обурилася бабуся. «Тобі почулося». «Пробач, бабусю, але такого вчаться самі», – гигикнула я. «Отже, дим виявився бутафорським?» – раптом запитала Елені. «Так, у другій дії». «А Санта?» «Санта справжній». Рональд узяв Елені за плечі і пригорнув до серця. «Нісенітниці». «А як інакше пояснити те, що ти примчала сюди мене рятувати?» «Немили дурниць», – відмахнулася бабуся. «Елені, я тебе безмежно люблю. От побачиш, ми будемо з тобою дуже щасливими». «Не забувай, що ти це сказав», – відказала моя загадкова бабуся і нарешті втішено й щиро засміялася. На цих словах я почула, як до кабінету прямує директор, бо він голосно співав оперним голосом «О соле міо». Я миттю згорнула книжку і заховала її під шубу. «Тут тебе питає якийсь продавець з крамниці. Каже, що ти його знаєш», – повідомив мені дивак. «До речі, він дуже схожий на ельфа». «Дякую, пане директоре. Я вже, напевно, побіжу. Сніг вже хоче додому». Цуценя заходилися вириватися в мене з рук. «Ай, так, а вже ж. Біжи, дівчинко. Веселого Різдва. Привіт прекрасній Елені». Замахав мені чоловік і, всівшись за свого стола, продовжив співати «О соле міо». Я побігла до виходу. Біля дверей справді стояв мій знайомий продавець. Завбачивши мене, він заходився вихорити на східцях і розмахувати переді мною якимось пакунком. «Ось, какао привезли!» – вигукнув він. «І ви примчали мені його показати?» – витріщилась я на нього. «А чому би ні? Я ж казав, що майнув за ним». «Це для Санти?» «І не тільки. Для всіх, як добрий сніг. Ля-ля-ля». «Пробачте, мені треба знайти мою бабусю». «А он вона стоїть біля таксі зі своїм кавалером», – кивнув він. «Ой, Елені, стій, зачекай нас!» – закричала я і побігла до них. «Стривайте, а какао?» – загукав продавець ельф. «Це ж вам!» «Я ще не зготувала тирамісу», – відказала я, не зупиняючись. «Візьміть, це подарунок від Санти, притрусите тирамісу». «Ну, добре», – я зупинилася і обернулась до цього настирливого ельфа.
Він раптово підкинув пакунок у мій бік. Я так розгубилася, що автоматично випростила руки, аби його зловити. Мені це вдалося. Та коли я глянула туди, де стояв продавець, його і слід захолов. «Що за дивина?» «Нікі, їдьмо додому», – гукнула мені Елені. Я підійшла до таксі і раптово звернулася до Рональда. «Вітаю вас! Зичу вам обом щастя і усіляких гараздів!» Перш ніж бабуся встигла, як завжди, щось заперечити, Рональд весело відповів. «Спасибі, Нікі! Здається, цього року справдилася моя найпалкіша мрія!» – усміхнувся він. Його очі блищали невимовним щастям. «Елені, дорога, я приїду завтра вранці, як ми й домовилися». «Добре, Рональде, до завтра», – усміхнулася бабуся, сідаючи в таксі. «З подарунками, Нікі», – загукав цей невиправний Ромео, коли таксі рушило вперед. «Подарунки, бабусю», – зойкнула я. «Ти таки підслуховувала», – незворушно поцікавилася Елені. «Радше піддивлялася», – виправила я. «Хіба ти забула про чарівну книжку?» «Вона з тобою?» – підняла бабуся брови. «Дай-но сюди, я хочу поглянути на Рональда». «Ах, бабусечко!» – засміялася я і полізла за пазуху по книжку. Аж тут виявилося, що вона десь ділася. Книжка просто здиміла. Я обмацала все на світі. Та де там? Книжки не було. «Видно, вона зробила свою справу», – спокійно мовила бабуся. «От і добре. А я гадала, вона в нас залишиться назавжди», – зітхнула я. «Справжня магія. Назавжди залишаються життєві уроки і любов. До того ж, у нас тепер кіт і собака». «Це правда, бабусю», – усміхнулася я і пригорнула до себе цуцика. Він сонно замугикав. Вдома нас чекав Фур. Він вибіг на поріг і заходився качатися по підлозі, висловлюючи свою радість. Сніг ганяв по хаті, дзявкотів, веселився, грався з нами й Фуром. А потім вони разом заснули під ялинкою у різдвяному кошику для подарунків. Для мене це були найкращі подарунки. Ми з Елені випили егнок та спробували чарівний тирамісу. Він виявився таким смачним, таким незабутнім. Я й досі пам'ятаю на губах його чарівний смак. Різдвяного ранку я прокинулася незвично рано. Одразу помила голову Christmas Mood. Відчуття щастя і захвату сповнювали мене. Фур і сніг вночі спали зі мною, а на світанку подалися до бабусі в кімнату. Відтак я вирушила на кухню. «Зроблю обіцяне тирамісу», – вирішила я. Коли бабуся прокинулася, тирамісу був готовий. Загорнувши шматок у святкову коробку, я подалася до крамниці занести пригощення продавцеві ельфу. Сніг і далі падав. Довкола стояла краса й тиша. Цуценя бігло поруч, раз у раз потопаючи у снігових кочугурах. Прочинивши двері у крамницю, я остовпіла. «Нікі, привіт!» – гукнула мені Кітті, продавчиня, що споконвіку тут працювала. «Ой, а я гадала, ти подалася на канікули», – закліпала я. «Які канікули у крамниці? Торгівля не спить», – захихотіла дівчина. «Що бажаєте?» «Я нічого, просто принесла тирамісу. На, бери», – простягнула я пакунок. «Ой, це ж мій улюблений десерт, цілу вічність його не їла. Як я тобі вдячна, Нікі! Тепер у мене справжнє Різдво. Бабуся завжди готувала його на свята. Ого, в тебе тепер песик! Яка краса! Можна його пригостити ласощами для цуценят?» «Так, звісно, спасибі», – відказала я, а сама збентежено роззиралася крамницею. «Ти наче вперше її бачиш, нашу крамницю. Треба тут влаштувати відділ для подарунків», – щебетала Кітті. «Ой, який смачний тирамісу! Я скуштувала. Схоже на той, що готувала моя бабуся. Аж тепло на душі стало. Дякую!» «І тобі дякую», – відказала я. «До зустрічі!» «Бувай, веселого Різдва!» – помахала мені дівчина. Вийшовши на ганок, я завважила на снігу сліди від величезних санчат. Підвівши голову, я побачила в небі сани, північних оленів, Санту
а поруч з ним – продавця-ельфа. Раптом здійнялася гуртовина і сипонула мені в очі снігом. А коли я змахнула сніжинки, видиво зникло. Здалося мені це чи ні, не знаю. Знаю тільки, що дива існують так само, як і надія, справжнє кохання і велике добро, що зігріває наші серця у святкові дні, спонукає творити радість та щастя. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк. Якщо не сподобалась, тоді дизлайк. Підписуйтесь на канал «Світ казок» і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі!